В рамках міжнародної співпраці 20 одиниць техніки отримали школярі Лалівського та Бобовищанського закладу загальної середньої освіти від міжнародної благодійної організації та Закарпатського фонду підтримки підприємства. Дуже приємно, що сьогодні в такі нелегкі часи, які є в нашій державі, ми маємо змогу і дбати про наше основне, наших діточок, і це завдяки підтримки благодійних організацій європейських, змогли передати 10 персональних комп'ютерів в Лалівську та Бобовищанську школу. Облаштування інформаційного класу дозволить школярам краще засвоювати програму інформаційних технологій. Мукачівська районна державна адміністрація в особі Токара Едгара Володимировича знайшла час, знайшли кошти і допомогли нашій гімназії у плані зміцнення матеріально-технічної бази. Потреба освітянського процесу якраз полягає в тому, що забезпечення дітей комп'ютерами і іншою такою технікою. Значить, нам сьогодні привезли 10 комп'ютерів, це дуже актуально на даний час. У нас були комп'ютери, але застарілі. Ну, ми їх замінимо. Я думаю собі, що навчальний процес буде проходити ще найбільш вищому рівні. У закладі ще потребують мультимедійної дошки, адже за вимогою часу та навчальної програми класні приміщення повинні бути забезпечені таким устаткуванням. У нас ще потреба, значить, проектори, наприклад, тому що проектор – це така мобільна система, що вчитель бере проектор, там великий екран, йде в клас, і набагато краще навчальний процес, значить, доходить до дітей. У гімназії навчається близько 150 учнів, тому потреба у технічному устаткуванні у закладі була. За результатами співпраці між ладою різних рівнів, у закладі сьогодні вдалося облаштувати інформаційний клас. Ми зверталися за допомогою, щоб обновили нашу техніку. Наразі наша школа – єдиний заклад у населених пунктах Лалові та Березинки, тому дітки зможуть якісно навчатися. Я дуже задоволений тим рівнем комунікації, який є. Напряму можу просто приїхати до голови військової адміністрації, назначити зустріч і усно передати наші всі потреби. Забезпечили комп'ютерною технікою заклади освіти не лише на території Мукачівського району, а й інші школи з 6 районів області.